Пан Володимир прийшов до медзакладу оформити лікарняний. Чоловік каже, єдине, на що поки можна скаржитися – нестача спеціалістів. А от з листками непрацездатності ситуація більш-менш налагоджується. Тим, що тоді не видавали, тому що їх не було, в наличі бланків не було. Потім бланки з'явилися, всім все видали, все позакривали. Зараз в електронному, да, сотрудники, колеги теж боліють, електронно приносять все. Вопрос единственный, там еще система может быть не полностью усовершенствована, потому что есть при закрытии потом месяца табеля, когда сравнится, там где-то часы теряются. Ну, там, то ли табельчик не учил, то ли там, ну, идут пока месяц еще. Не проработана полностью, ну, сырая система. Та деяким пацієнтам про нову систему видачі лікарняних мало що відомо. Да, слышал. Ну, что не выдают, говорят. Сдержки происходят. У меня из моего круга никто не брал больничные, поэтому я не в курсе. Медики пояснюють, оформлюють не сам лікарняний, а висновок, тобто обґрунтування для його відкриття. Дані вносять в реєстр пенсійного фонду. Перевірити їх можуть на підприємстві за допомогою електронного кабінету. Після одужання пацієнта фахівець закриває лікарняний та роздруковує документ. І є терміни непрацездатності. Це по якого, по якому? Да, період непрацездатності. Збої можуть бути в електронній системі на стадії формування пенсійному фонді. Якщо недостатньо якісь даних з місця роботи, от, або пацієнт взагалі не зареєстрований в системі соціального страхування. Ті ж, хто ще з травня чекають на свої лікарняні, можуть отримати тимчасову довідку від медпрацівника. Замінити її на повноцінний листок непрацездатності можна буде лише після того, як в Міністерстві охорони здоров'я з'являться спеціальні бланки. Катерина Аникеєнко, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».